Продам двигун Fiat Ducato Iveco Daily Renault Trafic 2.5 звичайний дизель. Також можливо його встановити на газель. Дуже хороший варіант. Так як він знімався з Renault Trafic, піддон хороший, кронштейни вже стоять. З цієї сторони подушки тільки немає, тут є вже і подушка одразу. Для встановлення на газель потрібно замінити всасуючий колектор, взяти з Fiat Ducato, у нього просто або той переварити вхід, переварити з цієї сторони. І докупити КПП від Iveco Daily, встановити разом зі стартером, по-моєму. І буде комплект хороший для газелі. На Renault Trafic Iveco Daily він стає без проблем. На Ducato, щоб його встановити, потрібно міняти дещо по навісному. Помпа води з кронштейном йде, піддон замінити і масляний насос, бо фільтр тут вниз стоїть, а в Ducato в бік. Зараз заведемо, покажу, як працює. Двигун в дуже гарному стані є. Ось так, як бачите, двигун працює взагалі прекрасно. Цікавить, звертайтеся.